5 мільярдів гривень боргів, перепрошую, доларів боргів щомісяця. Чим для колишніх урядовців, зокрема для Тимошенко, може закінчитися такі звинувачення і перевірка діяльності? Ви знаєте, ну коли нас звинувачували в січні поточного року, це можна було зрозуміти. Можна було зрозуміти, коли це було в лютому, ну ще в березні. Я нагадаю, що вже червень. І замість того, щоб вирішувати проблеми країни, кожний виступ керівництва чинної влади супроводжується анафемою по відношенню до своїх попередників, тобто до нашого кабінету міністрів. Я би хотів нагадати пану Азарову, що ми змушені були повертати борги, які вони зробили разом з паном Януковичем, який тоді був прем'єр-міністром, пан Азаров був міністром фінансів. Зокрема, тільки в кризовому, важкому, мабуть, самому важкому для економіки держави році, ми змушені були повертати порядка 31 мільярда державного боргу, зокрема 17 мільярдів зовнішніх запозичень, які, безумовно, я ще раз кажу, належать до компетенції наших попередників. В той же час ми не робили з цього істерики. Більше того, я хочу сказати, що в цьому році вони зовнішніх запозичень тільки 10 мільярдів повинні повертати. Інше питання, що зараз вони залучають кошти, але ж не в цьому проблема. Проблема в іншому. Вони залучають підкабальні угоди. Ну, зокрема, ви знаєте, презентовані послом Російської Федерації, і цю інформацію підтвердив керівник адміністрації президента пан Льовочкін, 4 мільярди вони зайняли у Російської Федерації, 4 мільярди доларів. Під 6,7% ну, зараз можна залучати кошти під 2%, коли це міжнародні кредити, кредити Міжнародного валютного фонду. Але ж навіть не це проблема, на 6 місяців. Тобто, ну, на таких умовах міжнародні ресурси ніколи не залучаються. І, безумовно, коли вони будуть працювати такими темпами, то, безумовно, заклики і цебування, образи на адресу Тимошенко тут вже не допоможуть. Ну і до теми Конституційного суду. Конституційний суд сьогодні оприлюднив тлумачення бютівського законопроекту щодо дати виборів та зміни термінів повноважень обраних голів міст та сіл. Місцевих виборів у березні 2011-го, як того хотіли опозиціонери від БЮТу, не буде, бо ця дата не відповідає вимогам основного закону, оголосив сьогодні вердикт Конституційний суд. На розгляд тлумачів основного закону Верховна Рада подала бютівський законопроект про внесення змін до Конституції, який серед іншого передбачав обрання нових мерів та депутатів місцевих рад 27 березня наступного року. Однак деякі норми законопроекту служителі Феміди все ж визнали конституційними, зокрема ті, які продовжують повноваження голів міст та сіл з 4 до 5 років. Тепер за термінами перебувань на посаді мери зрівняються з депутатами місцевих рад. Щоправда, з точною датою місцевих виборів ще має визначитися парламент, і більшість уже висловилася за призначення перегонів на 31 жовтня 2010-го. Підтримує цю дату виборів і президент Віктор Янукович та міністр юстиції Олександр Лавринович. А в коаліції вже навіть приступили до підготовки відповідного законопроекту, де також буде передбачено змішану систему виборів. Половину депутатів обиратимуть за мажоритарною системою, іншу – за партійними списками. Крім того, представники більшості планують скоротити виборчу кампанію з передбачених законом 90 днів до 50. Леся Кишеля, 5 канал. Олександр Валентинович, такі умови проведення виборів до місцевих рад задовольняють опозицію? Дата, знаєте, виборів, скорочення термінів, як ви будете на це реагувати? Ви знаєте, наша вимога, і, до речі, це головна мета внесеного закону, була в тому, щоб визначали, коли проводити вибори, не партія регіонів або їх політрада, а Конституційний суд просто закріпляв будь-які їхні рішення, як це було і до цього, а визначати повинна Конституція. І ми вважали і вважаємо, що такі відповідальні позиції, як проведення виборів, не можуть проводитись за рішенням там більшості, коаліції, там президента, прем'єр-міністра тощо. Це повинна бути конституційна норма. І наш закон – це зміни до Конституції, які приводять до того, що вибори до місцевих рад повинні проводити в один день. Сьогодні у нас окремо на 4 роки обираються мери, там на 5 років там ради. До речі,
регіони сьогодні не можуть перемогти в місті Києві, щоб обрати свого мера. Вони вирішують з Конституційним судом, що вони продовжують фактично повноваження Чернівецького ще на 2 роки, і 2 роки в Києві проводити вибори не будуть. І у нас тоді виходить ситуація, коли щодня в Україні будуть проходити вибори до місцевих рад. Це зорієнтує людей, це серйозні витрати коштів тощо. І саме тому ми пропонували, що вибори до місцевих рад повинні проводити в один день, в один час, і це повинно бути визначено Конституцією. На жаль, Конституційний суд сьогодні відпрацьовує ті політичні замовлення, які надходять від правлячої коаліції, від президента, від політради партії регіонів. І саме вони визначають, в який час повинні проходити вибори, на яких умовах, по якій системі. Тобто вибори підганяють під себе, під свої можливості і, безумовно, роблять все, щоб, скажімо, опонентам було не більш складно і незручно проводити агітацію. Змішана система виборів, яку також пропонують зараз регіонали, які застереження у вас будуть щодо цієї пропозиції? Ну, знаєте, це повернення до вчорашнього дня. У нас ця система існувала в часи президентства Кучми. І мажоритарні округи, які зараз повертають, це можливість заможнім людям купувати собі мандати, не зважаючи там на свої обіцянки чи якісь політичні позиції. Просто цих позицій може не існувати. Як пам'ятаєте, казав речник в минулому сюжеті, що це є чистий бізнес. От такий бізнес, перетворить політику. Можна ні за що не відповідати, просто в одному окрузі сьогодні купив, вибере собі мандат, наступний раз в іншому. Ми пропонуємо, безумовно, необхідно змінювати виборчу систему. Але ж наш шлях, наша пропозиція – це європейський шлях, тобто відкриті списки, коли партія бере на себе відповідальність. Але ж хто від партії повинен приходити до обласної ради або до Верховної ради? Це повинні визначати самі виборці. Ви говорите, партія бере на себе відповідальність. Ще одну новацію для місцевих виборів готують у партії регіонів. Повідомила про це вчора в ефірі 5 каналу Юлія Новікова. В таком законопроекте, который разрабатывается партией регионов, предполагается уход от блоков и движение в сторону партии. Я думаю, что это тоже повысит ответственность избираемых лиц в районные советы и местные советы перед своими избирателями. Що може означати така новація для БЮТу і що може означати така новація для опозиційної партії «Батьківщина»? Ну, ви знаєте, це ще одна забаганка наших політичних опонентів, які під себе підробляють законодавство. І, безумовно, це скеровано виключно проти блоку Юлії Тимошенко. Коли б у нас був блок регіонів, так би називалось, та правляча політичного групування, то, мабуть, би вони заборонили партії і сказали, що можна йти на вибори тільки блоками. В зв'язку з тим, що їхня організація називається «Партія регіонів», значить, вони приймають рішення, що блоки заборонити, хоча я не знаю жодної цивілізованої країни, де б говорили, що ці політичні організації дозволяються, об'єднання, а об'єднання – це завжди позитив, безумовно. Вони забороняються. Тобто, ще раз кажу, це цинічний підхід, скерований виключно проти блоку Юлії Тимошенко, якого вони бояться, вважають його своїм головним опонентом. І саме, безумовно, хочуть ускладнити нам політичну агітацію, тому що треба чітко орієнтувати сьогодні на партію «Батьківщина», а люди звикли вже до блоку Юлії Тимошенко. Тобто тут, безумовно, є проблема. Я ще переконаний, що будь-які проблеми ми вирішимо. Для великої опозиційної партії «Батьківщина» хіба не плюс, що до неї увійдуть більш дрібні, яким треба буде, які не зможуть про себе активно заявити на цих виборах? Натомість «Батьківщина» розшириться. Ви знаєте, багато партій мають свою історію, свої ознаки, свої нюанси, свої проблеми. І єднання в блок, безумовно, не є уніфікацією всіх політичних сил, які об'єднуються для перемоги на тих чи інших виборах. А, безумовно, єднання в одну партію – це більш складний процес, це більш довгий процес. І я нагадаю, що вони хочуть провести вибори буквально через 3 місяці. Безумовно, за 3 місяці провести масштабні процеси єднання
різних партій в одну мегапартію, це достатньо складно. На це і розраховується. Спасибі, що прийшли сьогодні до нашої студії. Олександр Турчинов був гостем програми «Час сьогодні». Ну і далі в нашій програмі. В чому сила коаліції, з якими напрацюваннями депутати підуть на канікули, та чи сподіватися інформаційникам та телевізійникам на роботу тимчасових слідчих комісій щодо перевірки фактів тиску на ЗМІ та розподілу частот. Про це розповідає Володимир Литвин в інтерв'ю нашій програмі.